Я хочу щиро подякувати Новопечерській школі, організаторам за цей проєкт «Голосні», який вже 2 роки працює. І це жива освіта, практика, яка інтегрована в навчальний процес. Новопечерська школа – це надзвичайно важливий майданчик для кримсько-татарської, де мова звучить як живий інструмент нашого єднання. Майже щомісяця у нас відбуваються якісь цікаві події, пов'язані з культурою кримськотатарського народу. Це і майстер-класи, це зустрічі з відомими людьми, це зустрічі з письменниками, з митцями. Тобто такими от цікавими подіями, завдяки яким ми розвиваємо наших дітей, ми залучаємо цю аудиторію. Враховуючи те, що кримсько-татарську мову вивчають діти, які не є самі представниками народу, це скоріш розвиток просто знання про світ, знання про своє оточення, розвиток знань про свою країну. Збереження мови і розвиток мови – це якраз одна із форм спротиву. Зараз в таких умовах триваючої війни Російської Федерації проти України, коли є намагання знищити українську ідентичність, знищити ідентичність корінних народів, національних меншин, саме збереження і підтримка об'єднання навколо цієї теми надзвичайно важливо. Виховування нового молодого покоління в такій сфері поваги, розуміння один до одного, з розумінням того, що Україна є такою багатокультурною, багатонаціональною країною, де проживає дуже багато народів, і потрібно знати їхні культурні особливості, релігійні, знати мову, можливо, не ідеально, але, наприклад, знати привітатися, наприклад, кримсько-татарською мовою. Це надзвичайно є важливо.